Скандал у столичній гімназії. Батьки учнів повстали проти нової системи опалення. Кажуть, через неї діти почали різко хворіти. З навчання приходять додому виснаженими, сухим кашлем і болями в голові, на що дирекція школи показує висновки лікарів і сертифікати МОЗ про безпечність приладів. Але батьків це не заспокоює. Вікна вирішили зробити свою ревізію, то що насправді зігріває дітей, з'ясовувала Євгенія Мотрич. Вони не стримують емоцій. Батьки налякані новою системою опалення гімназії, де вчаться їхні діти. Один із батьків каже, його син дружить зі спортом, має хороший імунітет, але раптом почав хворіти. Аби зрозуміти причину, чоловік прийшов до школи і побачив під стелею нові зігрівачі. В чому ритм інфракрасного излучення для чоловіка? Поверхність кожи, обращена к інфракрасному істочнику, нагрівається, влага іспаряється 5-10. Дирекція школи намагається переконати батьків. Кажуть, усі дозволи на цю систему опалення мають. Ми зробили все, щоб діти були в комфортних умовах. Та батьки не вгамовуються, навіть коли розробник цих довгохвильових інфрачервоних зігрівачів показує сертифікати на прилади. Взагалі, по большому счету, це революція системи отоплення. На дітей взагалі нічого не попадає. Він греє пол, стіни, і від них вже вторично нагрівається воздух. І температура воздуха контролюється от по терморегулятору. Та ці аргументи на батьків теж не діють. Я спробував посидіти 15 минут. Через 15 минут у мене реально нагрілась голова. І ще на полдня у мене боліла вона. Ось ці обігрівачі, які збаламутили батьків гімназії. Зараз у кожному класі є по кілька таких приладів. Але після скандалу їх вирішили віддати на додаткове дослідження науковцям з Інституту гігієни. Спортивний хлопчик Ілля, чий тато скаржився на нову зігрівальну систему, сидить коло парти. Над його головою висить зігрівач. Хлопчик каже, температура ніби комфортна. Вчора я пішов, бо в мене боліла голова. Вона зазвичай не болить, в мене там, я думаю, що це із-за тріскоту, вони іноді тріщать, буває. Інші діти підтверджують, спочатку, коли зігрівачі поставили, то з них шкварила за висока температура. У вас і зараз дискомфорт? Зараз вже краще, просто це. Вікна звернулися в Інститут гігієни та медичної екології імені Марзєєва. Тут вивчають вплив на людський організм усіляких випромінювань. Ожидати якихось там особливих больших рівнів і особливих вредності можна перевірити. Тиждень у гімназії чекали навчених. Докторка медичних наук і розробниця нормативів із інфрачервоного випромінювання міряє рівень променів над дитячими головами. 6 ватт на метр квадратний. От на висоті, на той, це ми міряємо те, що падає на голову. Іншим приладом заміряють максимальну температуру зігрівача. Дитя вже достигла робочої температури. Записавши усі дані, експерти резюмують. Це більше, ніж 3 рази менше норми для производственних приміщень. Ну, ця норма, ми вважаємо, совершенно безпечна для школьників. Та батька Іллі такі аргументи не переконали, бо ж згадані нормативи – то для дорослих, а про дітей – нічого. Я не готовий при умовах невизначеності давати дитину на, скажімо так, відкуп, як дорослі люди будуть трактувати ті чи інші нормативи. Окрім Іллі, з гімназії батьки забрали ще 4 дітлахів. А дирекція гімназії тепер не сумнівається, що саме цими приладами зігріватимуть дітлахів, коли вдарять морози. Євгенія Мотрич, Антоній Шоломицький, Андрій Барков, Олексій Жиленко. Програма «Вікна», СТВ.